Наразі поговоримо, власне, про те, навіщо ми все це робимо, про те, як взагалі наше етичне споживацтво чи споживання, тут питання, змінить світ. Чи варто взагалі це робити, навіщо, який з того толк. Власне, говорити будемо з Павлом Вишибабою, ми вже про нього багато знаємо, але ніколи не пізно представити ще раз, власне. Засновник ГО «Єдина планета». Співзасновник, так, гаразд. Всі ми обідаємо, вечеряємо в його ресторані «One Planet». Ну, а також він журналіст та громадський активіст. Давайте йому ще раз поаплодуємо. У нас є ще Ольга Бойко, екоактивістка і член кліматичного відділу Національного екологічного центру України. У нас є Тетяна Кайстренко, аналітик та громадська активістка. І у нас є Катерина Сорока, професійний юрист та лідер громадської ініціативи «Хутров». Також у нас є Сергій Хайхер, психолог та лідер громадської ініціативи «Морква Клаб». У нас є Антон Вакуленко, юрист, співзасновник «Єдиної планети» та голова цієї організації. У нас є Олег Савицький, експерт з екологічної енергетики Національного екологічного центру України. Ну і також важлива людина на цьому всьому фестивалі. Доброго вечора всім ще раз. Я розпочну нашу зустріч з того, що ви бачите, да, які різні представлення, ми займаємося трохи різними направленнями, всі мають різні професії, але нас об'єднала тема зоозахисту і прав тварин. Це спільний рух об'єднаний зоозахисних, веганських та екологічних ініціатив. Кожен розкаже трошки про свій напрямок, а зміст нашої зустрічі, лекції буде про те, що суспільство змінить також етичне ставлення до тварин. Тобто, коли зберігаються права тварин, це не тільки добре для тварин, да? Це змінює наше життя. І з вашого дозволу я почну про свій аспект, да? Оскільки я займаюся харчуванням, там, веганством і так далі, то я скажу, як, чи можу сказати, що про створення організації, з цього почав. Декілька місяців тому ми створили громадську організацію «Єдина планета». Це перша зоозахисна громадська організація. Перед вами співзасновники, ще Мар'яна в залі. От, це ті люди, які об'єдналися заради того, щоб у нас окремі ініціативи все ж таки почали діяти спільно, координовано і ефективно. Одна з перших таких, я би сказав, все ж таки маленьких досягнень, це ця освітня зоря. Досягнення – це те, що ви всі тут. І ці два дні ми проводимо, відвідали освітню зону понад 700 людей, за нашими підрахунками. Це, на мій погляд, це шалено класний результат, всім вам дякуємо. От. І я все ж таки перейду до теми, як змінити суспільство, етичне ставлення до тварин. Щодо мого питання, я займаюся нашою громадською організацією саме питанням більше веганства. Тому я скажу про харчування. Головна причина смертей в Україні не тварин, а людей – це серцево-судинні захворювання. 420 тисяч українців помирають щороку від серцево-судинних захворювань. Це близько півмільйона. Да? Ви можете дуже легко порахувати, що до цього сторіччя, до кінця цього сторіччя просто у нас нації не залишиться, да, як націю, якщо все так і відбуватиметься. Головна причина серцево-судинних захворювань, як говорили нам прекрасні лікарі на цих лекціях дієтологи, це підвищена норма холестерину в крові. Так, і щоб, якщо ми будемо зберігати права тварин, якщо ми будемо дотримуватись поваги до них і не їсти їх, то в рослинній їжі 0% холестерину, да, в усій рослинній їжі 0% холестерину, і це точно благодатно влиятиме на все наше здоров'я і покращить наше самопочуття. За підрахунками Американської асоціації кардіологів,
При переході на веництво ризик серцево-судинних захворювань зменшується на 10%. Що таке 10%, да, ви можете на прикладі України порахувати, це 42 тисячі життів людей буде щороку зберігатися, да, якщо ми всі станемо веганами. Це в довгостроковій перспективі. Передаю мікрофон далі. Займаюся антифутровим напрямком в цій організації. Раніше я координувала громадську ініціативу «Хутор.Орг». Зараз ця ініціатива існує в складі нашої організації, є одним із напрямків нашої діяльності. Ми говоримо про антихутро. Власне, це про те, що необхідно відмовлятися від натурального хутра в одязі, в якихось елементах декору, не знаю, в елементах дизайну також зустрічається хутро. Чому це необхідно робити? По-перше, ми всі повинні усвідомлювати з вами, що ми є споживачем на ринку одягу. А виробник та дизайнер завжди орієнтується на споживача. Тобто запит споживача є насправді тим, на що відповідає виробник, коли виробляє одяг. І якщо ми з вами скажемо, що ми, для нас важливо, щоб тварин не вбивали, для нас важливо, щоб одяг, який ми купуємо, був вічним, виробник нас буде чути. І цей тренд буде розвиватися надалі. Це можна спостерігати, якщо ми подивимося на основні бренди мас-маркету. Так? Мас-маркет – це той сегмент, який дуже швидко орієнтується на запит, який існує у споживача. Так? Тому що це бізнес, який робить гроші, даючи споживачу те, що необхідно. І ми можемо з вами побачити, що основні бренди мас-маркету зараз відмовляються від натурального хутра. Цей тренд необхідно підтримувати, необхідно давати сигнал, що це важливо, що відмова від натурального хутра – це частина філософії, да, споживання. Якщо говорити про Україну, то крім аспекту етичності, я б ще казала про те, що це певний іміджевий аспект. Да, ми не хочемо, щоб цивілізовані європейські країни дивилися на нас як на дикунів, які носять шкури вбитих тварин. Да, ми хочемо бути частиною цивілізованого світу. І ми повинні показати, ми повинні дати цей сигнал всьому світові, що ми розвинена країна, яка розуміє, що етичність – це тренд, і яка розвиває етичну моду та етичну модну індустрію. Отже, якщо ви хочете бути частиною руху, який розповідає людям, що таке хутро, чому необхідно від нього відмовлятися, яка є альтернатива, да, ви можете орієнтуватися на цю висичку та на логотип нашої організації, задавати мені питання, писати мені, звертатися до мене, і ми будемо з вами разом робити якісь корисні речі, заходи, лекції, щоб на якомога більше людей знало про те, що антихутровий тренд – це дуже важливо. Все, в мене все. А якщо вам, то як ви знайдуєтеся? Ви можете писати нам на імейл «Єдина планета», можете позначити для Катерини Сороки, і я буду все це читати. Катерина, ви слухали, є такий тренд, називається Fashion Revolution. Що в нас є представництво в Україні, Fashion Revolution в Україні, і що вони хочуть співпрацювати з громадськістю такого. Добре, напишіть мені імейл, і ми про це спілкуємося з вами. Дякую. Ми обов'язково хочемо відповісти на запитання.
які, думаю, будуть, але після нашого коротенького виступу, да, щоб ми так структурували. А далі Олег Савицький, будь ласка. Так, ну, мій напрямок – це природоохорона. Ну, я підкреслюю, що саме природоохорона, не екологія. Ну, бо от у нас в нашій мові якось це трохи confused, і ну, за, ну, дуже часто мене називають екологом, хоча я не являюся. Отже, чому взагалі веганство, етичне ставлення до тварин, повага до прав тварин – це, в принципі, один з, ну, одна з умов виживання взагалі нас як виду. Бо ми живемо не, ну, в якомусь віртуальному вимірі, ми живемо, ну, в фізичній реальності, де ми є частиною екосистеми, яку ми, в принципі, зараз нещадно знищуємо. Ну, про що ви можете, ну, от сьогодні буде дуже класний фільм, який показує масштаб того, що зараз відбувається з екосистемами планети через вплив людської діяльності. І от промислове тваринництво і все, що з ним пов'язане, воно здійснює, мабуть, найбільш нищівний вплив, навіть більший, ніж видобуток корисних копалин і промисловість. Просто, якщо подивитись ті площі земель, які використовуються під вирощування кормів, ті обсяги забруднення, які продукуються промисловими фермами, то це, ну, це колосальний вплив і, ну, по суті, це те, що руйнує довкілля, руйнує екосистеми. Наприклад, по різним підрахункам промислове тваринництво, воно стає на одному з перших місць по викидам парникових газів. Тобто, ну, ще зараз дискусія в тому, що впливає більше енергетика чи промислове тваринництво. Деякі дослідження кажуть про те, що 51% взагалі викидів парникових газів саме через наслідки промислового тваринництва, якщо, ну, включати всі, якби, етапи, якщо включати зміну землекористування, вирощування кормів і так далі. Тобто, ну, ті ліси Амазонки, які зараз вирубуються шаленими темпами, вони також, вони вирубуються не тільки для деревини, вони вирубуються також для вирощування кормів. Тобто, ну, це все один ланцюг, і тваринництво – це також дуже, дуже велика індустрія. Тобто, ну, як в 19 столітті рабство було основою економіки багатьох країн, зараз, ну, промислове тваринництво – це дуже великий бізнес корпорацій, це також великі гроші. Тому цей, ну, виклик, який стоїть перед людством, зробити черговий крок до більш, як би, свідомого і, ну, гармонійного існування, ну, ми зараз переживаємо. Це, я дуже, ну, пишаюся тим, що ми тепер є частиною цього руху, який є, ну, дуже вже потужним у всьому світі, і я думаю, що в нього також великі перспективи в Україні. Мене звуть Антон Макуленко. Так стало, що 10 років 6 я вже займаюся громадською діяльністю в тій чи іншій мірі. Я радий, що ми зараз почали об'єднувати на рівні вже такому інституційному, офіційному, в правове поле переводити громадську діяльність пані зоозахисному. І це насправді дійсно наразі дуже важливо, тому що не діяти зараз вкрай небезпечно, оскільки перед Україною наразі стоять не тільки внутрішні виклики, загрози, а й внутрішні. І одним з таких викликів і загроз національної, можна сказати, безпеки є здоров'я нації. Якщо ви знаєте, українці є найбільш хворою і такою нацією, яка найменше живе, наприклад, зокрема в Євросоюзі. І наш спосіб життя, передусім, звісно, є основним фактором. Не якісь віртуальні вигадані вороги, а ми самі творимо і відповідальні за свою долю, власну фізіологію, за долю своєї родини і свого народу як такового. Тому, безумовно, як сказав Павло, одним з основних факторів, які впливають на здоров'я, є наша дієта.
І це, окрім іншого, напряму можна пов'язувати з, дійсно, тривалістю і якістю життя. Другим моментом є інший виклик, про який, в принципі, частково вже сказав Олег, це глобальні зміни клімату. Ми знаємо, що згідно офіційних, абсолютно даних ООН, основною причиною глобального потепління є викиди. Ви трошки більше сьогодні побачите це на фільмі «Перегони на вимирання». Але, безумовно, ми маємо робити все, аби Україна створювала якомога менше проблем як для себе самої, так і для інших країн. І тому я сподіваюся, що діяльність нашої організації буде корисною. Ви зможете реалізувати свої можливі інтереси, амбіції, плани і об'єднатися з тим, хто потрібен вам. І от нашим завданням зараз є якраз представити себе, що ми є, що ми, в принципі, створюємо таку платформу, але робити ми її будемо не самі, ми не закриті, ми абсолютно відкриті, і ми створили її для всіх вас. Тому, будь ласка, після нашого обговорення ми будемо хотіти почути вас і на зв'язку. Меня зовут Сергей, и я хочу немножко рассказать такой штуке. Вот сегодня классно, два дня фестиваля или там другой еще месяц, когда мы тоже проводим такие определенные собрания, мы объединяемся в определенное такое пространство, где мы открыты к определенным знаниям. Но мы забываемся к тому, что за рамками этого помещения люди живут в своем мире, они думают своими проблемами, и эти проблемы не дают им возможности увидеть то, что видим мы. И именно задачу показать, открыть глаза на те проблемы, которые существуют в мире, в социуме, с проблемой прав животных, именно нам, активистам, нам, людям, как просто с обычной буквой L, мы можем это делать и начинать и сами с себя, и помогать открывать глаза другим. И, собственно, то, чем мне очень хочется заниматься, раньше мы занимались Куморпа много раз в акции, если кто-то принимал участие, спасибо вам огромное. И надеемся, что в будущем мы будем давать акции, которые будут более успешные, которые будут открывать большему количеству людей глаз. А конкретно следующий этап, который я вижу, и который вот сегодня кто был на лекции Айверса, показал, что чтобы открыть глаза людям, нужно показать, чтобы это происходит прямо здесь и прямо сейчас, и не только где-то там далеко в Европе, там, даже если мы покажем латышские, литовские, или даже польские, белорусские какие-то реалии, мне люди не поверят, потому что да ладно, в Украине все коровы пасутся на травках, курицы выгуливаются на задних дворах, вот, на самом деле нам нужно реально взять и открыть глаза людей, показать, как действительно живут животные. Это будет одной из первых задач, которые, если вы хотите присоединяться к этим расследованиям, да, напишите тоже на e-mail ко мне, к iHeadu, вот, и я думаю, мы создадим команду, проведем для нас тренинги, как найдем журналистов, которые уже проводят расследования только в других сферах, мы найдем опыт успешный, стартанем, и покажем эти реальности, будем продолжать дальше, показывать каждой области реальности. Понятное дело, мы столкнемся, как и многие организации, с трудностями, но благодаря упорству и внутренним желанию искреннему изменить этот мир, я думаю, у нас все получится. Спасибо. Спасибо. Меня зовут Оля. Продолжая тему акции Morpho Club, практически ровно год назад мне довелось немного координировать акцию «Цирк растворы». Кто-то из присутствующих был там год назад возле главного центрального нашего цирка, да. Вот. И на самом деле в моей жизни, как вот я называю себя экоактивисткой, не просите, я не объясню, что это значит, вот, но вот в жизни такого человека очень переплетается и зоозащита, и в частности у меня есть работа связана, то есть изменение климата, но это непрерывно просто связано и с тем же вегетарианством или правами животных, вот, и это все настолько переплетается, что иногда сложно понять, что же я вообще делаю, вот, и в частности сейчас я хотела напомнить вам и рассказать об одной из таких вот ответвлений в деятельности Ледяной планеты, что вот тема цирков и дельфинариев
тоже. Поднимите руку, кто осознанно не ходит туда, вот ни в цирке, ни в дельфинарии. Да. А классно было бы ходить на самом деле туда, да, да, если бы там не были, вот просто если бы 10% животных этих, да, убрали из представлений, оставили все этих классных людей, талантливых акробатов, циркачей, я не знаю, клоунов, жонглеров и так далее, вот, было бы же круто проводить так время с теми же детьми, вот, потому что основной аргумент, ну, очень такой популярный, я бы сказала, именно потребителей, то есть не тех, чей это бизнес, естественно, у них аргументов много, вот, а именно потребителей — это в основном те, у кого есть дети, и они же ими и как бы доводят, то есть, а как же, на что придут дети, да, что не смотреть, вот. Ну и как бы дети любят очень много всего, на самом деле, ровно год назад вас приглашали на эфир, нам звонили вот все вот эти люди, которые, а как же дети, вот, и потом я приезжаю домой, выхожу из метро, а там висит реклама вот от того же цирка главного центрального Украины, у них была программа с клоунами, вот, на следующие несколько месяцев, поэтому я не знаю, куда там, пришли ли им дети на клоунов, поэтому кто интересуется активизмом в плане выйти на улицу что-то делать, кто интересуется такой темой, как вот сказала моя подруга, что я не верю, что как это грустно, что до сих пор это нужно доказывать, что до сих пор нужно искать аргументы, почему это неправильно. Вот. Хотя, казалось бы, здесь все настолько очевидно, давайте изменением климата заниматься, но нет. Вот. У нас сейчас висит законопроект, насколько мне известно, запрете использования животных в цирке. Поэтому, если вы видите информацию об этом, пожалуйста, ее активно поднимайте, и я думаю, что продолжайте тему тех, кто любит выходить на улицу и что-то делать, а следите за обновлениями нашей группы, я думаю, что очень скоро мы вас порадуем возможностями присоединиться в этой тематике, вот, и мы как бы вот поставим наконец-то точку в этом вопросе и будем решать проблемы, которые касаются еще более каких-то масштабных вещей, вот. Спасибо большое. Добрий вечір, мене звати Тетяна. Я стала веганом 2 роки тому, і рік тому я приєдналася до зоозахисту, до активізму в сфері зоозахисту. І це сталося саме тоді, коли я подивилась на світ іншими очима і зрозуміла, що щось я все своє життя робила не так. І насправді це було підсвідомо, і я не бажала нікому зла, я не бажала нікого там вбивати або експлуатувати. Але це наша культура, і це настільки засідає в твоєму мозку, що ти розумієш, що ну, так і повинно бути, всі ж так роблять, а чого я якось відрізняється. Але справа в тому, що виробники м'яса, виробники хутра, вони намагаються якомога більше якось від'єднати в нашому мозку той продукт, який вони роблять, з тим, як і з чого, або з кого, справді, це все виробляється. Працівники дельфінаріїв, цирків, вони хочуть сказати нам, що людина, вона має панувати над тваринами, що ми їх власники, що ми маємо отак от жорстоко з ними поводитися, і це, ну, абсолютно нормально, чому б ні. Те саме відбувається і з виробниками, які тестують свою продукцію на свою косметику, свої побутові вироби, побутову хімію на тваринах. І вони або приховують цей факт, або пояснюють це тим, що це нібито безальтернативно і це абсолютно нам необхідно. І виходить так, що змалечку нам нав'язують оцю таку несвідому жорстокість. І врешті люди вважають, що таким чином ми маємо жити. Але давайте дивитися правді в очі і розуміти, що біль – це є біль, і смерть – то смерть незалежно від того, з ким це трапляється. І чим беззахиснішою є жертва, тим насправді більш жорстоким є цей вчинок, цей злочин. І порося не гірше від собаки, і дельфін хоче жити так само вільно, як людина. Тому ми повинні розуміти і відчувати, що ми живемо в цьому світі разом з усіма, а не над ними усіма. І наша організація є створеною для того, щоб ми всі
робили кращий світ і для того, щоб ми всі зробили цей шлях до гуманізації усього нашого суспільства, щоб бути добрішими, кращими і для того, щоб не продовжувати те, що робиться в світі зараз, бо ми всі бачимо, наскільки вимирають види, наскільки погіршується стан нашої планети, і ми знаємо, що саме людина стоїть за цим цим. І треба зупинитися і трошки стати кращим і допомагати всім іншим зробити так само. Дякую вам. Дорогі друзі, я ще трошки підведу риску тим, що ми сказали. І поясню, що всі, дуже багато людей розуміють зоозахист по-різному. Саме для того, щоб ми говорили про одне і те саме, ми створили нашу спільну декларацію принципів, сподіваємося, що вона стане спільною для нас всіх. Я буквально три тези головних наших озвучив, на підставі чого ми об'єдналися, цінності, які нас єднують. Ми вважаємо, що всі тварини мають право на життя і свободу. Ми вважаємо, що люди і тварини – частина однієї екосистеми. Ми нерозривно пов'язані з усім живим. Ніхто з нас не може вижити окремо від цього іншого. І сучасне суспільство, на наш погляд, повністю готове до забезпечення прав тварин. І відговорки нам більше слухати не хочеться. Якщо вам також не хочеться більше цього слухати, то, будь ласка, тут декілька десятків примірників декларації принципів. Прошу знайомитися, якщо ви їх розділяєте, вступати в нашу громадську організацію і будемо діяти спільно, координувати наші дії. А щоб ви розуміли, що громадська організація – це не лише ці сім людей, вісім, які з вами сьогодні. Ми не стали приймати наших членів до цього, які подали заяву. На такому відкритому засіданні Ради нашої організації. І просто зараз у нас є список людей, яких ми хочемо прийняти в нашу громадську організацію. Сподіваюся, що ваші прізвища також поповнять його. І ми попросимо Таню зачитати цих людей, які стануть зараз з нами пліч-опліч в цій подальшій роботі. Добре, Таня? Спочатку хочу попросити вибачення, може я там чиїсь фамілії, чиїсь прізвище неправильно трактувала, але ми все це виправимо. Шипікова Катерина, Світла Анна, Невікіна Валерія, Лещенко Олександра, Обладенюк Мирослав, Шапошникова Анна Марія, Ілюхін Максим, Ткач Олексій, Оленич Юлія, Захаров Ігор, Павленко Тетяна, Хала Мар'яна, Петров Руслан, Білик Артем, Бучок Тетяна, Краєвський Рудольф, Архіпова Олена, вибачте, Примарчук Юлія, Склярова Ірина, Саврилюк Торія, Гершук Юлія, Ярів Расова Ола, Томенська Слава, Солена Альона, Бочко Алла, Чертиченко Ірина, Ярма Христина, Ісун Інна, Краснянська Галина, Краснянський Богдан, Кулакова Тетяна, Син Людмила, Білоцька Марія, Валевський Максим, Шнецький Олександр, Савдєєва Анастасія, Савдєєв Андрій, Кошик Дмитро, Коста Наталія, Панасюк Наталія, Лесич Юлія, Алла Олександр, Омельчук Мілана, Варшик Ірина, Білкіна Катерина, Бабаєв Максим, Маврат Заравар, Алексеєва Тетяна, Єгізарова Ірина, Тищенко Олександр, Білова Арина, Самборська Тетяна, Самборська Валерія, Римашевська Василина, Прой Оксана, Дениченко Леся, Рожба Інна, Євчина Мар'яна, Гарлюк Полина, Воронцов Рожин Василь, Азян Леон, Боса Наталія, Подоляна Анна, Охотник Дарія, Амонс Наталія, Цегней Анна, Андрієвська Аліса, Гав Софія, Харчик Аліна, Карабаш Антоніна, Живодана Жарікова та Чуля Діана. Хто за вступ цих членів громадської організації «Єдина планета»? Прийнято одноголосно. Тож, ви чули, скільки прізвищ. Тепер в Україні є зоозахисна громадська організація, в якій наразі 82 особи.
вже цілу хвилину. І ми розпочинаємо подальшу діяльність. Якщо у вас є зараз питання до нас, ми готові на них з радістю відповісти. Якщо є.